знаходимося в селищі міського типу Чкаловське Чугуївського району Харківської області, яке було звільнено Збройними силами України від російських окупантів декілька днів тому. Понівечені будівлі без вікон і дахів. Такий слід залишили по собі окупанти у селищі Чкаловське на Харківщині. Це моя хата. Ярослав запрошує нас на подвір'я свого будинку, чи швидше того, що залишилося від колись затишної домівки. Я був в гаражі в те время. Воно почало бути. Я кажу, пап, пішли в погріб. Він каже, я не піду. Синок, та йому 70-71 год, каже, я вже якось буду в спальні. Я тільки спустився в гараж, а в мене гараж під домом, і чую прильот. Такий удар, що я вам кажу, ну дуже вдарило. Вийшовши з погребу, Ярослав побачив чорний густий дим у хаті. Став шукати батька. Я в нього оця ліва сторона глаза, все розсікло. Він зараз на глаз не бачить. І права сторона все в осколках його побила, вся крові, весь в крові, весь в гіпсу, це гіпс весь посипався, все. Поки орки хазяйнували у Чкаловському, місцеві намагалися якомога рідше виходити на вулиці. Боялися цих п'яниць і наркоманів у військовій формі. Заїхали, скупилися водки, сигарет і виїхали. І все. А так, щоб вони були здесь, такого не було. У нас були луганські, надзиратели, которые без конца порядок наводили, машины отбирали, нас все сразу на велосипеды пересаживались, машины прятали, потому что все, что хорошее, выбирали, если с дому. Почему не уехали с дому? Потому что они в дом заселялись, и все, что у тебя есть в доме, оно уезжало. Побросали рюкзаки, каски, все побросали, а напротив мужик, Серега каже, зато грузили бытову технику. Напхали автобус, там совхоза забрал автобус, ЛТ-35 длинна база. Забивали, каже, все технікою своєю. Отсюда техніка, туда техніка бытова. Ходили тут п'яні, бухали тут. День России отмечали, 12 августа. Готові. З пісняками. 4 місяці без світла і газу. Люди змушені були готувати їжу на вогнищі. Тепер найстрашніше вже позаду. Чкаловський, він був і є, буде український. Це відео стало справжнім символом звільнення тимчасово окупованих територій України. Над селищем Чкаловське на Харківщині наші захисники встановили український прапор. Наголошують, так буде всюди. Ми виженемо окупантів із кожного українського міста і села. Євген Онопрієнко, Олег Плаксій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».